вітаємо всіх на хаті Рекордс Осет Лайф. Ми працюємо над реміксом на пісню Диско Партизан. Чудова весняна робота, яка буде запалювати танцполи міста Києва і не тільки, тому і всієї України. Ще пару кроків до великого реміксу, до великого хіта. Насолоджуємося. А Диско Партизани — це саме про нас. А тепер дай басу. Качнуло. Бас качає, мені подобається бас. Людина бас. Ти не діджей, Роман, ти діджей бас. А чи бас? Але ти бас. Yeah.